виправилися там, тому що всі більш-менш вже знали свою територію обслуговування, знали адреси, знали вулиці, знали розташування будинків. От, і, звісно, на виклики почали прибувати більш швидше і більш оперативніше на них реагувати. І трошки, звісно, додаю, що вплинуло на час прибуття, тому що у нас багато екіпажів, я ж кажу, особливо в травні, і так взяти на всі заходи, які були там в червні місяці. Багато екіпажів було задіяно на прибуттях дорожнього руху, як всі знаєте, на охороні громадського порядку. Ті екіпажі, які залишались на обслуговуванні міста, вони були змушені перекривати інші квадрати патрулювання. Візьмемо по насиченню викликів, ну, такий період по годинам, коли найбільша кількість викликів надходить на лінію 102. Це припадає на 9-ту годину, а також 20-ї по 21-ту годину. Воно, в принципі, ця тенденція повторюється не тільки в Житомирі, а й в інших містах. Тому що, ну, там різниця десь година-півгодини. Тому що ввечері в основному робочі дні. Люди приходять з роботи, люди зустрічаються вдома, дуже виникає велика кількість сімейних конфліктів, от, дуже виникає багато непорозумінь, коли люди повертаються з роботи, також після робочого часу вживають алкогольні напої, от, трапляються на вулицях конфліктні ситуації, трапляються в сім'ях конфліктні ситуації, і із-за цього така, ну, пік викликів припадає на цей час. Вплинуло на збільшення кількості кримінальних правопорушень на вулиці міста Житомира, це те, що за період взяти десь протягом року на вулицях міста реально не було патрулів, ніхто місто не відпрацьовував. Коли людина порушує правила дорожнього руху, вона також наражає на небезпеку інших учасників. З цього трапляється в нашому місті дуже велика кількість дорожньо-транспортних пригод, не тільки з механічними пошкодженнями, а також люди отримують травми, а також, на жаль, і втрачають життя, що є саме дорогоцінне. З цього, звісно, повинні вести постійно профілактичну роботу з водіями, примусити, щоб люди зрозуміли, що вони не тільки наражають на безпеку себе при порушенні правил дорожнього руху, вони наражають і інших учасників дорожнього руху. І людина буває, яка дійсно дотримується правил дорожнього руху, яка нормально керує транспортним засобом, попадає в дорожньо-транспортну пригоду із-за того, що інший учасник просто він недобросовісний здійснив грубе порушення.